Дуже цікаво. Маєте право. Хто був учора на останньому нашому? Ми не були. Ну, не було. Ми цікаво результати. У нас технічна перерва. Збереться вся комісія. Чим вона зумовлена? Технічна перерва не більше для цих. Сюди допустить. У нас засідання не закрите. У нас просто для того, щоб члени комісії після трьох суток роботи могли хоч 4-5 запустимо, як зайдеться комісія.